Вітаю, друзі! Сьогодні разом з вами будемо в'язати маленьку морквинку. Я буду в'язати її для ось такого зайчика. Ми з вами разом його в'язали у попередньому відео, і посилання я залишу в описі. А для морквинки нам знадобиться пряжа Yarnart Jeans світло-помаранчевого кольору, зелений колір і гачок я буду використовувати 1,6 мм. Починаємо з кільця, у яке прив'язуємо 6 стовпчиків без накиду. 2, 3, 4, 5 і 6. Затягуємо кільце і у першу петлю прив'язуємо сполучний стовпчик і повітряна петля. Ще раз підтягуємо кільце і у другому ряді ми робимо 3 збільшення. Починаємо ряд зі збільшення. У другу петлю один стовпчик, потім знову збільшення, один стовпчик, збільшення і один стовпчик. Так само закінчуємо ряд сполучним стовпчиком і робимо повітряну петлю. Далі, наступний ряд ми прив'язуємо без змін 9 стовпчиків без накиду. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, сполучний стовпчик, повітряна петля. Далі, у наступному ряді ми знову робимо 3 збільшення, але тепер вже з інтервалом у 2 стовпчики. 1, 2, збільшення, 1, 2, збільшення, 1, 2, збільшення, сполучний стовпчик, повітряна петля і наступний ряд без змін 12 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Якщо ми будемо прив'язувати без змін по 2 ряди, у нас морква буде більш вузенька і витягнута. Якщо прив'язуємо збільшення без змін, то у нас морквочка буде більш об'ємна і широка. Тож ви можете підбирати вже ту форму, яка вам потрібна. А ми продовжуємо робити збільшення і тепер з інтервалом у 3 стовпчики. Починаємо ряд зі збільшення. 1,
два, три. Збільшення. Один, два, три. Збільшення. Один, два, три. Сполучний стовпчик, повітряна петля і далі без змін 15 стовпчиків без накиду. Пров'язала ряд без змін і тепер знову робимо збільшення. Один, два стовпчики збільшення. Один, два, три, чотири. Збільшення. Один, два, три, чотири. Збільшення. Один, два. Сполучний стовпчик. І тепер без змін 18 стовпчиків. Один, два, три, чотири, 17, 18. І прив'язуємо іще один ряд без змін. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, 16, 17 і 18. Сполучний стовпчик, повітряна петля. І тепер робимо зменшення. Спочатку робимо 6 зменшень з інтервалом в 1 стовпчик. Зменшення. Один. Зменшення. Один. Зменшення. Один. Зменшення. Один. Зменшення. Один. Сполучний стовпчик, повітряна петля. І саме зараз час наповнити нашу морквинку. І нам залишається прив'язати ще один ряд, у якому ми робимо 6 збільшень одне за одним. Перше. Друге. Третє, четверте, п'яте, шосте. Закриваємо ряд сполучним стовпчиком, повітряна петля і протягуємо ниточку, залишивши кінець, якого нам вистачить для того, щоб стягнути отвір морквинки. Беремо голку широким вушком і підхоплюємо петлі останнього ряду за передні стіночки, кожну по черзі. Затягуємо
І ось таким чином у нас отвір акуратно стягнений. Далі виводимо голку усередині полотна і можемо протягнути ниточку між стовпчиками для того, щоб її закріпити. Робимо це декілька разів в різних місцях. І зайве обрізаємо, а решту за допомогою гачка затягуємо всерединку. Ось так. І нам залишається зв'язати зелену частинку. Мені подобається, коли у в'язаній іграшці якнайменше деталей, що треба пришивати, тож і зелену будемо в'язувати одразу. Ось так, заводимо гачок у в'язане полотно, протягуємо зелену ниточку і прив'язуємо ланцюжок з повітряних петель. 5. Нехай буде 5. Далі з другої петлі прив'язуємо сполучні стовпчики. 1, 2, 3, 4. Далі знову заводимо гачок крізь полотно. Протягуємо зелену ниточку і робимо сполучний стовпчик. Знову протягнули ниточку, сполучний стовпчик і набираємо ланцюжок із 6 повітряних петель, щоб у нас ці хвостики вони були різні за розміром. І з другої петлі сполучні стовпчики. 1, 2, 3, 4, 5. Далі рухаємось по колу. Сполучний стовпчик. Ще один сполучний стовпчик. І ланцюжок. 1, 2, 3, 4, 5. І у зворотному боці сполучні стовпчики. 1, 2, 3, 4. Далі у нас залишається тут одна непров'язана петля. Сполучний стовпчик. І ось тут робимо іще один, щоб у нас повністю було зелене коло, це закрилося. Тепер робимо повітряну петлю, протягуємо зелену ниточку, витягуємо, і ось такі хвостики у нас вийшли. Тепер нам потрібно просто затягнути зелені ниточки у середину іграшки. І ось така морквинка в нас вийшла. Нею ми вже прикрасили зайчика. Ось так гарненько у нас все вийшло. Дякую вам за увагу. Приємного в'язання!